«Таурус» – Британії, в обмін на це «Шторм Шедов» – Україні. Міністр закордонних справ Сполученого Королівства Девід Кемерон запропонував надати нам додаткові далекобійні крилаті ракети шляхом кругового обміну з Німеччиною. У Берліні таку ідею підтримують. Кільцевий обмін – це, так би мовити, німецький винахід. Це був би варіант. І ми вже робили це з іншим матеріалом деякий час тому. Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини. І до слова, від початку повномасштабної для Бундесвера ця практика кругового обміну вже не нова. Практика кругового обміну вже була використовувана. Ми, треба згадати, на початку повномасштабного вторгнення у нас там були обмін бронетранспортерами між Німеччиною і Грецією, внаслідок чого Україна отримала бронетранспортери. За такою ж схемою було і з танками. Німеччина постачала леопарди союзникам, а вже ті передавали власні бойові машини Україні. Саме це і називають круговим обміном. Тепер хочуть забезпечити нас далекобійними ракетами. Але ж чому саме шляхом кругового обміну, а не напряму? Аналітики кажуть, у Бундестазі досі не можуть наважитись віддати нам власні ракети, попри всі заклики опозиції. Серед ймовірних причин експерти називають те, що зовсім нещодавно Німеччина була ключовим партнером Росії у Європі. Росія – це ресурсна база для розвиненої економіки Німеччини. При тому ресурсна база дешевих енергоносіїв. Зараз вони втратили ці дешеві енергоносії, і в них почалися проблеми, рецесія в економіці. Вони закривають алюмінієві заводи, вони закривають заводи по виробництву добрив, хімічна промисловість гортається. Ще одна з причин, за версією експертів, попри передачу Україні систем ППО, танків та іншого озброєння, Шольц досі може боятися ескалації з боку росіян. Перед Німеччиною постало десяток проблем, які вона має профінансувати як лідер Європейського Союзу. Розширення ЄС, запуск військово-промислового комплексу, відновлення армії. Конкуренція з китайсько-російським блоком на економічних там засадах. І все це треба вирішувати при зменшуючихся у вас ресурсах. Ну, така позиція Німеччини, тому вони дуже обережні, щоб не порушити цей крихкий баланс. Тож найближчим часом, принаймні поки що, ракет «Таурус» в Україні не варто чекати. Але не все так погано. «Таурус» безумовно. «Таурус» – дуже цікава, гарна ракета. Це модульна ракета, яка може бути застосовуватися на відстанях понад 500 кілометрів. Тому і має різні модулі, які виконують різні задачі. Тому так було б цікаво її отримати, але якщо б ми її отримали, нам би була б потреба переоблаштовувати або старі наші літаки, радянські Су-24, під можливість їх носити, або просити у західних партнерів, наприклад, той же самий Гріпен. Тож, враховуючи, що німці своїх ракет поки що не дають, дочекатися доведеться ще й шведських літаків. А відтак, запропонована Великобританією схема передачі «Шторм Шедоу» ідеальна для України з точки зору тут і зараз. Літаки нам не передають, тому слід посилювати ті можливості оперативні, які ми можемо. І насправді, якщо Британія передасть «Шторм Шедоу» або «Скальпи», то це буде позитивно. Головним плюсом передачі Україні саме «Шторм Шедоу» є те, що наші Су-24 можуть їх нести, а наші пілоти вміють їх застосовувати. 13 вересня після чергової бавовни в Криму командувач повітряних сил ЗСУ натякав на їхнє використання. А поки окупантів штормить, вони досі оговтуються від нічної бавовни у Севастополі, подякую пілотам повітряних сил Збройних сил України за чудову бойову роботу. А потім з'явилося ось це аматорське відео. Штаб Чорноморського флоту був знищений цими ракетами, і деякі кораблі, і підводний човен. Ще одна перевага – ці ракети вміють та можуть обходити російську систему протиповітряної оборони. Вони здатні долати системи ППО, системи РЕБУ, там дуже гарна система наведення. Вона переключається в залежності від того, які є завади. Вона може тихесенько підкрастися, зайти, бахнути. Завдовжки понад 5 метрів ракета «Шторм Шедоу» несе у собі 450 кілограмів вибухівки на максимальну дальність понад 250 кілометрів. Її максимальна швидкість –
1000 кілометрів на годину. Такі ракети Україні партнери вже передавали. Але яку кількість і які цілі вони вражають – засекречено. Владислав Величко, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».